виконання Івано-Франківського обласного бюджету у 2018 році та внесення змін до чинного фінансового документа. Ці питання прикарпатські депутати обговорили під час постійної профільної комісії. З деталями – наші кореспонденти. Внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік – це питання депутати розглянули одне із перших. Цей проект рішення передбачає виділення коштів на вибори у Брошні в Осадській об'єднаній територіальній громаді на суму близько 74 мільйонів гривень. Також окреме фінансування отримують заклади освіти. Для фінансування дитячого будинку, Долинського дитячого будинку та «Твій дім» субвенції з Балетівського міського бюджету в сумі 215 тисяч гривень для спрямування її теж департаменту освіти на отримання, знову ж таки, Долинського дитячого будинку «Теплий дім», субвенції з Павлівського міського бюджету в сумі 450 тисяч гривень для спрямування її департаменту освіти для отримання груп для дітей дошкільного віку з затримкою психологічного розвитку на базі Калузької загальноосвітньої школи-інтернату. Зокрема, представники департаменту соціальної політики Івано-Франківської ОДА запропонували певні зміни до програми підтримки сімей загиблих, постраждалих під час Революції Гідності та учасників бойових дій, аби вона відповідала чинному законодавству. Цей проект передбачає лікування учасників Революції Гідності, підтримка сімей загиблих антитерористичні операції. Тут є різні види допомог і на лікування, і на оздоровлення, і на соціальну психологічну реабілітацію, і на покращення житлових умов. Дуже багато різних видів допомог. Детальніше ці питання депутати розглянуть на черговій сесії Івано-Франківської обласної ради, яка відбудеться уже цієї п'ятниці.